відкрита трибуна. Чи важливо для вас, від якої партії балотується кандидат у народні депутати? Важливо. Тобто нова партія, нові люди, необхідні зміни. Тому буде важливо. Важливо чому? Тому що партії деякі, які йдуть або видвигають на вибори своїх депутатів, обіцянки роблять, які не виконують. І я не перший рік живу і бачу, що вони, деякі партії, скажімо так, вони не оправдують наші надії. Так, я вважаю, що це дуже важливо, тому що у кожної партії є свої цінності, цілі, ідеї, і яких вони будуть дотримуватись. В принципі, не важливо. Головне, щоб чоловік був нормальний. Взагалі, я не так сильно цікавлюсь політикою, але я особисто вважаю, що набагато важливіше, яка людина, а не те, від якої партії вона, власне, йде. Ні, мені не важливо. Мені важливо, які там люди будуть, щоб вони були дуже відповідальні. Важливо. Важливо, тому що у кожній партії є своя ідеологія, є своє бачення ситуації в країні, майбутньому. І тому кожна людина має відповідати цим баченням. Відкрита трибуна.